Приєднатися до розтину найсучасніших російських технологій, які якимось чином впали на нашу землю, були нами трепановані, і ми навіть хотіли відправити цю космічну технологію західним партнерам. Відправили пару фотографій, вони сказали, бляха, це не може виглядати як щось сучасне, ви нас, мабуть, найобуєте, розбирайтесь з цим самі. Чим ми і займаємось. І зараз ми побачимо деякі суперсучасні технічні рішення, побачимо скрепи духовні, близькі кожному росіянину, які застосовуються в БПЛА «Орлан». От. Ну і, можливо, піддивимось деякі технічні рішення, які ми можемо використовувати в цих кружках шкільних по створенню цих аеропланів. І так, оце блок зйомки камер, яким фактично «Орлан» і фіксує позиції наших військ. Made in Russia, типу, але насправді це тупо фотоапарат Canon, який на велкро приліплений сюди в «Орлан». Його можна вийняти і ще використовувати, наприклад, для журналістики військової чи щось таке. Він цілий, неушкоджений. Бачите, клеєм вони заклеїли цю крутилку, аби раптом в польоті фотоапарат не вимкнувся. Ну, таке, мабуть, в них теж буває. Зафіксували зум і так далі, і полетіли. Ну, тут ще є модулі тепловізійні. От. Багато тут ще цікавих моментів, на які я не хочу зараз витрачати час. І перейдемо до самого головного, до тих самих духовних скреп, без яких не може існувати жодна російська сучасна технологія. Без бутилки або пляшки по-нашому. Це серйозно, це не фейк. Отут написано топливо, зажигання. А отут ви бачите просто кришечку від пластикової пляшки, яку відрізали з якоїсь бутилочки, я так розумію. Може, з-під мінеральної води, вклепали сюди корпус і використовується все це, ну, як бачите, десь ось так. Коротше, без бутилки Росія не Росія. Але насправді не варто применшувати ефективність роботи таких літальних апаратів, яких у нашого ворога дуже багато, тому хлопцям завжди варто розуміти, що над ними щось може літати, якщо їх позиції знаходяться на відстані там, не більше, ніж 100 кілометрів від ворога. І, на жаль, ворог досить ефективно фіксує всі наші пересування завдяки таким літакам. Але все одно вони збиваються, вони падають, вони глючать, вони бояться хмар, оскільки літають набагато вище, ніж хмари, і так далі. І повірте, перемогти нам це не завадить.